Рік, що змінив українців та світ, на 2022 покладали чималі надії та сподівання. Пандемія потроху йшла на спад, світова економіка хоч і повільно проте відновлювалася. Та все змінилося в одну мить – вранці 24 лютого. Мільйони людей вимушено виїхали за межі країни. Тисячі підприємств зупинили свою діяльність, якщо взагалі вціліли. Далі трагедія Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Маріуполя та інших українських населених пунктів, що відчули на собі наслідки руського миру. Катастрофічних втрат зазнала і економіка країни. Вже протягом перших місяців після вторгнення ключова для України галузь чорної металургії втратила близько третини активів. Два потужні заводи «Азовсталь» та «ММК» імені Ілліча рашисти повністю зруйнували. Недоотримав кошти і державний бюджет. Надходження ПДВ скоротилися вдвічі. За березень-червень тільки цього податку не надійшло на близько мільярд доларів. Реальні доходи українців скоротилися на 25%. Реальні доходи. Інфляція 28%. Партнери допомагали грошима. Протягом року вони надали нам близько 30 мільярдів доларів. США та ЄС мають стати головними донорами і наступного року. Всі соціальні видатки ми фінансуємо за рахунок запозичень. Тобто, оті кошти, що нам там 18 мільярдів виділив Євросоюз, там якісь гроші 54 мільярди планує, 45 мільярдів планує виділити Америка. Та навіть попри війну наша країна продовжила розвиватися, зокрема у сфері цифровізації. Чат-бот є ворог, платформа United24, Дія Сіті та безліч іншого. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров каже, намагалися реагувати на всі поточні виклики та робити життя українців хоч трішки кращим. Потрібно зробити евакуацію людей, виплати зробити. Ну, звичайно, що народжується така послуга. Ракета прилітає в будинок, у людей відповідь, що мені робити з будинком, потрібно реєструвати. United24 акумулюються кошти з усього світу, залишаються на рахунках в міжнародних організаціях. Та навіть попри це нашій країні вдавалося здобувати перемоги як на воєнному, так і на політичному фронті. Звільнення північних регіонів та Херсона, офіційний статус кандидата на вступ до ЄС та заява в НАТО. Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО. Весь демократичний світ зміг об'єднатися навколо нашої країни. Найбільшим донором для нас стали Сполучені Штати. Лише військової допомоги з 24 лютого вони надали на понад 20 мільярдів доларів. Осторонь не стояли й інші західні держави. Вони згуртувалися у контактну групу в форматі «Рамштайн» та пообіцяли, підтримуватимуть Україну до перемоги. Американський народ бачить, як ви готові пожертвувати всім в боротьбі за свою свободу та країну. Ваша непохитність зміцнює нашу рішучість. І напередодні Нового року я хочу запевнити вас, що наша відданість Україні є залізною. Ми і в 2023 році будемо з вами пліч-о-пліч як партнери і друзі. Не меншу роль в протистоянні зіграла дипломатія. Парламентарі зазначають, саме завдяки спілкуванню з міжнародними партнерами Україна отримувала допомогу. Додаткове фінансування та військове обладнання. Колись в історії перемоги України обов'язково буде сторінка про роботу парламенту. І я впевнений, що навіть наші закордонні колеги, коли будуть оцінювати цей досвід, він буде достатньо яскравий, тому що, незважаючи на війну, обстріли, незважаючи на ризики, парламент жодного разу не зібрався в іншій будівлі. Депутати переконані, наступний рік буде пов'язаний уже з відбудовою країни, тож прийматимуть відповідні законопроєкти, які зможуть пришвидшити процес. Окрім того, у 2023-му нардепи хочуть ухвалити документ щодо спеціальних економічних зон прикордонних територій, які були деокуповані. Це дозволить, по-перше, дати певні преференції бізнесу і дозволить цьому бізнесу сплачувати податки, з яких будуть жити прикордонні громади, що дуже важливо. Та найголовнішими героями цього року стали наші військові. Обіцяють, 23-й обов'язково стане переможним. Рік звільнення української землі. Щоб всі родини воз'єдналися, щоб ми були за одним столом і були щасливі. Цей рік стане для нас роком великої перемоги, роком відновлення та відбудови нашої країни. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.